Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Сегодня по вашей просьбе агрогороскоп для проклюнувшихся семян в марте 2023 года. Время киевское. Хочу сразу же, я вам сделаю по завершению этого разговора, будет полностью весь агрогороскоп на весь месяц, и вы сможете вот себе выделить вот эти места, когда нельзя будет проклюнувшиеся семена выкладывать в почвогрунт. Вы уже будете знать. Давайте просто быстренько пробегусь, для того, чтобы не отвлекать время ваше и свое. Смотрите, я себе записала, потому что тоже иногда что-то замачивает. Поэтому вот первого после 5 часов утра, вот зеленые стрелочки, это когда можно уже устанавливать проклюнувшиеся семена почвогрунт. Второго можно, третьего до 15:30, затем перерыв после 17:30. Четвертого все 24 часа, пятого, пожалуйста, до 13:30. Затем вот этот период, сожженный путь полнолуния, его не использую и вам не советую. Это очень сложный и стрессовый период. И растение, да, всходы есть, но потом тоненькая ниточка и очень плохое, слабое растение. И завершается вот этот сожженный путь полнолуния 9 марта и до 14:42, но вот после 15 часов, пожалуйста, начинайте устанавливать семена. 10-го все 24 часа, дальше 11-го с 2 часов 30 минут ночи, 12-го все 24 часа, 13-го после 10 часов утра, 14-го, пожалуйста, до конца светового дня. Вот солнце заходит, пожалуйста, позже уже не надо. Зато уже 15-го можно после 16 часов, 16 марта можно все 24 часа. Вот здесь хочу обратить ваше внимание, вот смотрите, какая ситуация. 17-го можно до 15:30 устанавливать семена, которые проклюнулись. Затем водолей, который, ну, очень опасно это делать. И время Геката. Черная луна, она не создана для жизни. Это время для рождения нового, завершения и рождения нового. И рождается новый месяц. Посмотрите у нас, что получается, что 23-го, вот он у нас день 23-го, похоже на девяточку, но это такая у меня троечка. И здесь 23-го уже после 21 часа вечером можно устанавливать семена проклюнувшиеся. 24-го все 24 часа, 25-го у нас до 17 часов. 26-го у нас после 3 часов ночи, 27-го все 24 часа, здесь у нас 28-го после 14 часов и до 18 часов такой вот период, после 18 часов 29-го и до конца суток, 30-го с 0 часов до 16 часов, ну и 31-го можно после 2 часов 30 минут до конца суток устанавливать семена на то, чтобы они уже прорастали в почвогрунте. Вот теперь можно сделать скрин, сделать себе записи, когда можно выбрать самый лучший период для того, чтобы установить проклюнувшиеся семена в почвогрунт и далее работать с этими растениями. Это видео подготовили для вас Раиса Горяченко и Александр Волик. Мы сами для себя это делаем, ну и делимся с вами своими знаниями и своим опытом. Всего самого доброго вам, благодатной погоды, хороших дружных всходов семян и прекрасного вам настроения и уюта в ваших домах. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Пока-пока! Вітаем у вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Агрогороскоп для насіння, що проклюнулось на березень 2023 року. Час київський. Можна розпочинати дуже гарний час з 5 години 1-го. Березня, далі 2 березня всі 24 години, 3 до 15 години 30 хвилин. Далі ми ввечері можемо після перерви, після 17 години 30 хвилин, 3-го, 4-го всі 24 години, 5-го, будь ласка, до 13 години 30 хвилин
будь ласка, треба вже в почву ґрунт покласти насіння. Далі у нас такий час, не сильно гарний час для того, щоб рослинки, насіння наше проросло, і для рослинок це теж не гарний час. Спалений шлях місяця, ми його пропускаємо, і 9-го цей час закінчується до 15-ї години, після 15-ї години, будь ласка, можна вже встановлювати в ґрунт. І 10-го можна всі 24 години, 11-го з 2-ї години 30 хвилин ночі до кінця доби, 12-го всі 24 години. 13-го, будь ласка, з 10-ї години починаємо працювати, 14-го до кінця світового дня. Сонечко заходить і завершуємо цю роботу, тому що в нас працюють от енергії переходу місяця знаку, з одного знаку в інший. 15-го після 16-ї години починаємо цю роботу до кінця доби, 16-го всі 24 години. І далі, будь ласка, будьте уважні, 17-го треба завершити цю роботу до 15:30. Далі у нас і водолій, і місяць без курсу, і чорні дні, еката. Тому ми не сіємо і не кладемо в землю в цей час, тому що енергії буде зовсім мало. Будь ласка, завершіть ці роботи до 23-го, а 23-го вже ввечері, після 21-ї години, будь ласка, можна цю роботу робити вже в тільці. І 24-го, 25-го, будьте уважні, у нас до 17-ї години ця робота повинна бути зроблена. 26-го, з 3-ї години ночі починається цей період для насіння, і 27-го всі 24 години. А ось тут у нас такі невеличкі години, невеликі відрізки часу. Після 14 години 28 можна і до 18 години вечора. 29 після 18 години до кінця доби і 30, будь ласка, з початку доби до 16 години. 31, будь ласка, починаємо після 2 години 30 хвилин ночі і до кінця доби можна встановлювати насіння, що проклюнулось. Будьте так ласкаві, можете зняти собі скрін, зробити записи для того, щоб точно собі знати, який час вам буде необхідний для того, щоб взяти насіння, що проклюнулось, та покласти його в ґрунт, щоб далі воно росло, пускало корінець і так далі, щоб був гарний врожай. Отож, у вас є вже повний агрогороскоп для насіння, що проклюнулось в березні місяці 2023 року. Час нашого відео добігає кінця. Залишається повідомити вам, що відео підготовили автори каналу Раїса Горіченко та Олександр Волік. Затишку в ваших будівлях, благодатної погоди та будьте всі здоровенькі. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі.